У Дніпрі відкрили меморіальну дошку поету, письменнику та співаку Олександру Гінзбургу. Усі знають його під псевдонімом Олександр Галіч. Митець народився у Дніпрі, який на той час називався Єкатеринославом. Галіч прожив тут 2 роки, а потім разом із сім'єю переїхав до Севастополя, через деякий час до Москви. Дитинство та юність провів у колишньому Радянському Союзі. Його творчий доробок славиться гострою критикою влади того часу. Через це він змушений був емігрувати. Єдиний раз, коли він публічно виступив у Радянському Союзі, був під час фестивалю авторської пісні у 1968 році. Відкриття меморіальної дошки символічно приурочили до першого міжнародного фестивалю авторської пісні «Облака» імені Олександра Галіча, який пройшов у Дніпрі. Пам'ятний знак встановили на будинку, де теоретично могла мешкати родина Гінзбургів. На жаль, точну будівлю встановити не зміг ані пан Галіч, коли розшукував місце свого народження, ані краєзнавці. Тож будинок вибрали ймовірний. Точно установить здание, в котором он родился, и дом, в котором он родился, невозможно, потому что тогда не существовало такого понятия, как прописка. Ясно одно, что он родился в одном, и семья жила в одном из этих 4 зданий, которые стояли над городским садом. Здание первого Екатеринославского домостроительного общества. Практически столетие после рождения возвращается имя Александра Аркадьевича Галича и устанавливается мемориальная доска на дом, где он был рожден в 18 году прошлого века. Массовая культура забила людей, может быть, сегодня не совсем качественным продуктом, но Галич – это то, что сделано на века. Он замечательный поэт, он один из ведущих поэтов прошлого века. Я считаю, что если составлять антологию или составлять список самых знаковых имен прошлого века, конечно, он в него войдет.